Привезли профліс із города Харкова. Давай і туди, і туди. Хорош. А ми відкриємо з двох сторон, так? Да? А з двох сторон відкриємо? А як це звуть? Андрій. Знайомтесь, Андрюха привіз на газелі. Займається доставкою по Харкову і по області. А де був указ? Десь там. І сюди, і туди, де нам не мішатиме ходити. Так, оце, друзяки, поки Андрюха розкручує все. В оцьому місті, ну, хто старі наші підписники чи знають, ми брали профліс ось сюди на кришу, виходить. На стіни, куди ми ще в нього брали? Зараз взяли на баню, сюди на кришу, взяли на баню, на кузню, на мастерську, на котельню і повністю на всю білу підшивку. Ну я зараз все буду показувати подробно. Тут, де ми беремо профліс, Китаю нема. Китайського то 0,25, 0,35, такого нема. Тобто він йде, виходить, вони ж як заманюють цінами. Там саме дешеве, а воно як фольга. Ми на стіни таке брали, я пожалів. І після стіну це ангар, як я в другому місті купив, то я почав брати тільки у Дімки. Номер Дімкин по профлісту Харків висвітиться на екрані у вас. От час прям. Висвічуйся. І кому треба, теж дзвонить. Ну і так дзвонить багато. Він каже, багато хто заказує, дзвонить від тебе. Ну все одно, як я в нього купляю профліс, я завжди даю його номер. А він мені ніколи, оце скільки возив, не вважає мені доставку. Доставка мені з Харкова він робить безплатно. І що мені, не оставить його номер телефону? Звісно, оставить. І людина хороша, і все. Так, на плитах положи аккуратно. Все, починаємо вигрузку. Важке, так? Да? Сейчас. Сейчас. А, Русик там візьме в пластику. Оце ж позаказували повністю торцевина все. Позаказували коньки, потім капельники. Ну, зараз я покажу, кого, чого скільки метрів, тому що перечень здоровий. А це ж оцей листок на демар. Рустам. Отой рівний, поняв? Русик, бери, бо важке, ти сам не возьмеш. Давай на землю положимо. Спасибо. Да, белый вообще четко. Давайте какие-то уголки вот эти. Мои. Кожу. Разобрать эти, да? Я сразу использовал. Да, гляй, я вдруг таки момент там. Что и хочешь, он пачки переклады постоянно. Ну да. Че еще? А давайте поднимемся, Руслан. Ой, дивись, а это же один размер, ось. Это другой. А самый длинный, самый низкий будешь. Ну, самый длинный. А куда нам? А, 4,50, да, на кузню внизу. Мы брали, получается, бордовый, матовый, ну, как и везде мы брали, на кухню, на гараж, все, щоб під один матів було. О, коли ти ще є. Давай, тут два. Сам, тут три є. Три розміри, бачите, коротенькі.
Можемо ці коротенькі, давай чуть нижче там положимо. Да, поки временно туди. Да. Ось сюди коротушки положимо. Ми тут ходити особо ж не будемо. Пшениці вже не возитиму. Та як ти мені? Ось де хватить? Так, хватить, так. Там ще... Я еще подолчили. И чем хорошо, как они привозят именно с этого места, водитель всегда помогал выгружать. Вот что нам нравится, это редкость дорога. Постоянно залезает, выгружает, подает. Так и именно. Не робче, підхватився, все уже подает. Бегом, бегом. Так, хлопці, по два. По два? Так. Да. Ну, такий ініціативний сам водитель приїжджав. Номер Андрія по доставці. По Харкову. По області. Оставив по Україні. По Україні. Куди угодно. А зараз буде номер Андрія на відео. Ось зараз. Кому треба? Висвітився, перепишіть, поставте на паузу. По Україні доставка. Длінна, бачите, база. Тобто він 6 метрів свободно бере, так, да, Андрюх? Звісно. До 8 метрів. До 8 метрів. А, це ж ви профліс закажете тут. І він же вам і привезе. По всій Україні. Давайте все потянемо сюди. Ага, ось потянемо. Раз, два, три. Все, хорош. Тепер беремо. Андрюх, скільки? По пари. По два. Два, я взяв. Надо оттуда. Лучше держи на середину, потому что прогинать. Там понятно, сломать. Ну да, он даже ребро жесткий. Это последние два, давай. Да. Тяни. Вийди. Все, прекрасно. А там ще. Спасибо. На цю сторону. На ту? Щоб було видно, яка буде підшивка і яка криша. І яка стіна. От, допустимо, беремо кузню. Ой, мастерську. Стінка графіт. Торці і бока і фронтони графіт. Криша. Матовий бордо. А ось підшивочка. Красивий? Красиво. Підшивочку брали 0,40 товщина. Є 0,40, а є 0,45. Ми брали 0,40, бо короткий. Ну, зачем там 0,45? Ну, сам профліс просто красивенний. Це машина профсів, уса. А то на баню широкий, а там біля туалета, поняв? А це так буде сочетатися із стіни, виходить, так? Да? Ну, да, да. Диви, як красиво. Ні, ну на домі чуть-чуть темніє. Це все біло. І, коротше, показую, на якому етапі зараз хлопці, що вони роблять.
Ось Рустам почав на цьому місці виставляти бордюри. Як виставляються бордюри? Копається траншейка і на спеціальний розтвор садять самі бордюри. А потім оцю ванночку засипати будемо гран-отсівом, трамбувати і зверху стелити вже плітку. Ну, вон плітка, старий город. Правильно? Так. Да. Ви давно не бачили Рустама, ось він. Такий же є небалакучий, мовчазний. Просто ніколи. Ніколи. Це вони ось тільки-тільки почали. Що зробили? Оцю всю підготовку вирівняли. Пішли далі. Потім викопали, убрали лишню почву, ну ґрунт, отсюди. І повністю зробили, куди треба, ці уклони. І того, що виходить. Ось, бачите, де я вам і казав. Ось тут вже все, повністю бордюри стоять. Ось отсюди. Ось, як я вам і показував, так само вони зробили всі наклони. І так само будуть засипати, трамбувати, потім старий город. Тобто цей участок вже зроблений. Також я купив сьогодні цілий рулон агротканні. Там, якщо розпустити, буде 300 борясів. Тікайте, бо ще бордюри позавалять. Якщо розпустити, буде 300... Ну, метрів 300 буде. Квадратних. Все будемо стелити агротканні. Потім трамбувати гран-отсів, потім піде уже плітка, щоб не лізла трава. І все, виходить, оцей участок вже не готов. Оце буде плітка, це ниточки, це все плітка. Отак іде сюди уклон. Іде, іде, іде. Отсюди йде сюди. І потім оце все від кузні будучої сюди, і це все йде сюди, по забору. Як ви можете замітити, вуаля, а забору-то нема, а собаки-то бігають у нас на свободі. Аська, Борька, ну чим хорошо такі собаки, що вони за свою границю ніколи не вийдуть, не перескочать, не будуть як оглашені бігати по вулиці. В них такого нема. Тобто навіть такий заборчик, вони морди повиставляють отут, дивляться, гавкають, наблюдають, але ніколи не вилізе. Так що то так, убрали сьогодні забор. Завтра вже в 9 часов Серега дзвонив, приїде бригада, ставить новий забор. Сюди, туди, ну то будемо, то вже друга історія. Убрали цей участок забора, ну підемо покажемо. І зараз також покажу по пшениці, як зробили. Убрали весь білий кирпич і теж демонтував, повириваємо зараз этот бут. Ну таке ж було, ось як тут, а бут і білий кирпич. Білий кирпич знімається просто. Великолепно, тик-тик-тик, легенько. А бут, звісно, помудохаться. Ну ось максимально убрав, ще трошки дозбивати і все. І завтра почнемо ту сторону. Бачите, так само. Ворота поки оставимо, бо як поставлять новий забор, ворота хоч ці, поки откатні прийдуть туди-сюди, поки закладна піде откатні і отак. Отак виходить дом без забору. У нас раніше так було, як ми тільки тут построїли. Наверно, год чи два так. Нам не привикати. Я машину сюди ставив, тут помню. У мене була красна Жигулі тройка. Гниленька, правда, ну. І тут її ставив, що повнюк сніга, накидав її з криші, сніг зійшов різко і на машину прям. Потім заливали двір оцей. Щоб якось... Гаража не було, да. То потім вже пристроїли гараж. Ну, постепенно, поетапно, як і свині. Дві свинки, три, чотири, п'ять.
Один сарайчик, два, три. Прості дерев'яні пали, потім бетоні, а потім і щеля. Бачите, все воно по наростаючій. Профліз готов сюди, профліз готов на баню. Профліз, оце ж, за чим я заказав, темно-бордовий, матовий, ось під оцю кришу, під основну. Тут, а там же у нас так укрито і буде так само передня частина укрита всі однакові криші. А там хоздвор, виходить, всі зелені криші будуть. Ну, типа а-ля відерчі. Ну, так. А так все виходить. Все просто і без фанатизму. Пошли далі. Показую зараз вам, що по пшениці. По пшениці ви дивилися відео. Ми завезли останній в цьому году КАМАЗ. Пожалуйста, дивіться. Все. Ось так. Ось у мене виходить. Оця часть. Прошлогодня я буду сюди вставляти трубу і сюди брати. А ця хай свіжа повеже місяців. Та я не знаю, нам, мабуть, цієї печі, мабуть, до Нового року хватить. Старий, да? Ну, з тою, як, коротше, їсти, може, ні. Місяця 3-4 повежеться. Ось так, друзі. А це буде пекти хліб скоро. Уже ж немає цієї грязної пшениці. Будемо ідеально чисту. І отсюда будемо брати, пекти хліб білий, чорний і паски. Все підкинули, висота 2, трошки більше 2 метрів. Все шикарно, все хорошо і міста багато. Осталося мені убрати оті бігбеги, ну, використовувати. Я зараз максимум все, що дров, у мене було дві бочки подробленого. Я вже одну віддав, почав другу, теж опустошив все. Опустошаємо, щоб жучок не завівся. Убираємо ці бігбеги, два штучки, 2,5. І з хлопцями гуртом акуратненько попереносимо туди, як буде пустий змішувач. В уголок, дике ушко сюди, в стінки. Ящики поставлю, де буде соєва макуха, соняшникова макуха. І так все буде акуратно і без фанатизму. Все, оце все, ми заряджені на круглий год до следующої уборки. А там більше, що потягнуло метра, це ось такі уголки. Їх, виходить, наружних 150 метрів погонних, наружних. І 150 метрів погонних внутрішніх. Внутрішній кут. Внутрішній від стіни на підшивку, а наружний, де дві підшивки, сюди закриваю. Також ось заказали оцей, що я хотів оцю пліту накрити. Там вийшло 5, 33 і 10. Тобто такий Х, ой, Z-образний. І оце ж буде він туди. Посадимо на клейпіну. Всі саморези заказали сірі, білі, красні. Ну і профліз. Профліз красивий, це графіт. Це буде в нас моя мастерська, де я роблю зимою всякі закалки, малки, шмалки. А криша буде там, ну як і той весь фон траса. Підшивка везде буде, ну підшивка просто красива, да? Дивіться, яка красива. Та може і другою сторону дивитися, красива і та сторона, да? Ну просто, що та, якби, не то грунтовка, наверное, просто. Чого ти смієшся? І також взяли ось некатаний, непрокатаний кусочок листочка. Це обійти на бані димоход. А Рустам вигружав, каже, щось не вистачає білого. А там трошки, коротше, провтикали, то, я думаю, Діма по почті до відправи. А, і що я ще забув вам сказати? Опоросилася наша уважаєма мордочка. Мордочка, коротше, там теж. Ну, про мордочку віддільно потім зробимо, так? Тому ж сказав. Коротше, як, ми перед цим
4 утра встали, отож різали порося, туди-сюди, поки все розтикували, розробилися з ним, заморені. Вечором вправляємося, кажу, Віки, вона буде сьогодні пороситься. Ну, пішли ж додому, трошки ж віддихнули, вже вечір в 11 часов, чи пів 12 пішли до мордочки. Молоко, ну, тобто ось-ось буде опорос. Ще й бачимо, води зійшли в неї, так? Ну, а і лежить спокійно. Я кажу, Віки, пішли, так спать хочеться. Кажу, пішли, все буде нормально. І пішли спати. Віка піднімається в 5 утра і в сарай. Я дивлюсь, ну, я теж проснувся, але я не піднімався. Вона побігла. Приходить у мордочки 14 живих, крупних, і один неживий. Всі смокчуть. Всі смокчуть, всі як один, в рядок, все спокійно, все хорошо. Ми ото у часу вже всім пішли. Загородили їх, одігріли, ну, я поставив красну лампу, хоча в сараї так я двері позакривав. Ну, чи зразу пішли. І в сараї я двері закрив на ніч, думаю, щоб не дуло, не де нічого. Поставив лампу, їх відгородив, вони вигрілися, відпустив її. Вони так і їдять, біля неї всі труться, вона не прига, не встає, просто лежить, ну, отлично. Якраз перві ці сутки, щоб вони трошки поняли, де що. А це в мордочки, а в курочки ряби. Там мінусів дуже багато. Не ж 25 штук, скільки зразу підходило і ще подавило. Ну то потім ми віддільно зробимо про мордочку і про курочку рябу. Коротше, отак. Що вам ще сказати? Похолодало. Сьогодні ночі було 11 градусів. 11, я в теплих штанах. Мастерку теплу утром дів. Пішов управляти. Аж дико якось. Не пойму, що таке, чи вже осінь. Ну, отаке. А потім так потихеньку потеплів. Ти ж сьогодні обирали забор, готуємося, завтра ж приїдуть. Забор той став. Світ. Світ включили. А, світ включили. О, все, включили світ. Всім пока, хвости вверх, світ вам в хату. До побачення.